Сумах вели військову адміністрацію. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Керуватиме громадою на період військового стану буде Олексій Дрозденко. Сумчанин з літа 2023 року працював заступником голови Сумської обласної військової адміністрації, до цього в СумДУ. Відтепер Олексій Дрозденко – начальник Сумської міської військової адміністрації. Повноваження міської ради вони залишаються, але вони обмежені сьогоднішнім введенням військової адміністрації. Там достатньо багато повноважень переходять до начальника військової адміністрації, але є багато повноважень, які виконували і будуть виконувати в подальшому депутати міської ради. Які саме повноваження отримує начальник військової адміністрації Сум, відповідь така. Давайте ми це питання прокоментуємо трохи пізніше, бо пройшло зовсім мало часу для того, щоб їх розібрати. Не зараз. У найближчі дні буде сформована команда Сумської військової адміністрації. Колапсу в Сумах не буде, обіцяють посадовці. Всі в робочих процесах. Я, як керівник військової адміністрації області, затверджую штат. Штат військової адміністрації. І як тільки він буде, структура і штат затверджені, а я зараз доведу, це буде мною визначено до 3 листопада, має подати керівник структуру і штат, і після цього формуються відповідно підрозділи, комплектуються відповідним персоналом і починається робота. Хто будуть ключовими посадовцями, які керуватимуть Сумською громадою, поки що прізвищ не називають. Це мають бути патріоти, професіонали, активні люди, які будуть працювати на місто. Звісно, ми будемо спиратися на тих професіоналів, на тих патріотів, котрі вже працюють в місті. І ми будемо їх запрошувати для подальшої роботи. Олексій Дрозденко, говорить, буде максимально відкритим, доступним для громади і засобів масової інформації.